Вам не вистачає позитиву? Тоді 29 травня завітайте на імпровізацію від збірної заробітчан України. Початок о 20-й. Роблячи добро іншим, ми отримуємо набагато більше, ніж віддаємо. Долучайтеся до благодійного аукціону, який організовує всеукраїнський волонтерський рух. Це ваш шанс зробити цей світ кращим. Стартує благодійний аукціон вже 30 травня. Початок о 19-й. Хочете навчитися танцювати і весело провести час? Тоді завітайте 1 червня на White Birthday Party. Початок вечірки о 20-й. Не прогавте. Агов кіномани! 29 травня усіх охочих запрошують на кінопоказ фільму «Проголосуй за мене, будь ласка». Початок кінопоказу о 13:30. Локація – Центральна дитяча бібліотека. 31 травня найфестивальніший ведучий, шоумен Роктуса Мен завітає до Тернополя. М'яч «Дредбол» презентуватиме нову рок-програму. Початок концерту о 21-й. 31 травня усіх охочих запрошують на цьогорічний квест «Тернопіль-Потемки». Початок о 13-й. 1 червня Ірена Карпа у Тернополі презентуватиме нову книжку та прочитає лекцію на тему «Червона помада» або «Чи можливо відчути себе парижанкою, якщо ти не народилася в Парижі?» Цікаво? Тоді початок о 18-й. Натхнення, впевненість у собі, мотивація. В кінці кінців саме мікс цих речей допомагає зробити щось неймовірне, вийти за рамки, вставати щоразу та йти вперед. Саме ці речі допомогли вам опинитися там, де ви зараз є, і саме тому вони важливі. Усіх тих, хто не прагне зупинятися ні на секунду, запрошують 4 червня на майстер-клас «Сила мотивації. Зроби себе сам». Початок о 10-й. Локація – молодіжний центр Тернополя.